Я піднімаю голову і бачу два ангели, що кружлять наді мною. Одна мені шепоче: «Don't drink a lot of alcohol». А інша ніжно промовляє: «Іди назад, направо і наліво». Але ж там є темно, сиро і неприємно. Там біль, скрегіт зубів. Що вона від мене хоче? І взагалі, що це за глюки в моїй голові? Я забиваюся в куточок, складаю пазли в своїй свідомості. Нічого не можу пригадати. Заклякнув, неначе досвідчений мисливець, який залишився тет-а-тет із левом. Вирішую повзти повільно далі до світла, щоб не спіткнутись знову об камінь болю. І ось тут, за декілька метрів до кінця, вимальовуються риси її обличчя. Все складається докупи, довге і ніжне, як шовк волосся, темні й глибокі очі, губи червоні, неначе захід сонця, усмішка, що сповільнює биття серця. І знаєте, зранку мене будить Бейзик і каже: «Єник, якого піса ти так напухався?» Дякує. Для нас всіх є, Гензик, чи на нього великий хаос бракувало.